Доброго вечора усім, хто дивиться телеканал Сімон. Я Володимир Мазур. Це програма «Насправді». Сьогодні у Харкові обговорювали програму об'єднаної опозиції. І про це, власне, піде мова у нашій сьогоднішній програмі. Я з задоволенням представляю гостя студії Андрій Пишний, голова комітету партійного контролю фронту ЗМІН, заступник керівника центрального виборчого штабу об'єднаної опозиції «Батьківщина». Вітаю вас, Андрій Григорович. Доброго дня. На жаль, 20 хвилин лише маємо на весь ефір і не маємо змоги усю програму об'єднаної опозиції обговорити. Я вірю в те, що вона написана професійно, що вона охоплює все, що цікавить наразі українців. Але є одне питання. Питання принципово. Стосовно ролі, тієї ролі, які відводяться обговорення цієї програми. Я знаю, що приділяється дуже багато уваги, щоб було широке обговорення. Але навіщо? Власне, виборець не голосує у нас поки що за програми. Він не голосує за вибір там вектору або що. Він голосує за першу п'ятірку списку, за то, хто ті люди, як вони голосували, у яких партіях були раніше. То чому така увага цій програмі? Тому що це принциповий документ. Це не лише політична передвиборча програма. Наша мета – зробити з цієї політичної програми програму розвитку країни. В ній дійсно дуже багато всього написано. Вона охоплює практично усі сфери, не практично, а усі сфери і політичного, і суспільного життя. Там виборець, який цікавиться, може знайти відповідь на практично усі запитання. Якою бачить об'єднана опозиція політичну систему? Парламентсько-президентська республіка, сильний президент. Як виглядатиме парламентський контроль? Як відповідатимуть депутати перед виборцями? Там достатньо багато новаційних речей. От, зокрема, ми вважаємо, що процедура відкликання президента повинна бути започаткована на всеукраїнському референдумі. Ми вважаємо, що повинна бути започаткована процедура відкликання українських депутатів, повинна бути запроваджена кримінальна відповідальність за порушення вимог Конституції щодо персонального голосування, аби не було оцього неподобства у Верховній Раді, яке відбувається. Ми вважаємо, що виборчий закон неможливо змінювати за 3 роки до виборів, тому що це взагалі окремий напрямок фальсифікаційного процесу і викривлення волевиявлення громадян. Достатньо величезна увага присвячена економічному блоку. Більш того, в цій програмі є конкретна людина, питання освіти, питання охорони здоров'я, питання антикорупційної політики, питання антимонопольної політики, докорінна реформа системи оподаткування. Достатньо багато речей. Тепер повертаючись до навіщо нам потрібно це громадське обговорення. Ну, насамперед, тому що ми не вважаємо, що ми самі мудрі. Це по-перше. Ми написали, ми виклали своє політичне бачення. Ми це політичне бачення, воно достатньо складне, можливо, з точки зору сприйняття звичайним виборцем, але воно повинно бути зрозуміло експертам. Нам потім з цими експертами разом писати закони, нам потім з цими експертами разом аналізувати результати нашої діяльності. Більш того, цілком можливо, що ми якісь пріоритети виставили для себе, не врахувавши інтереси громадянського суспільства. І саме тому відбувається загальнонаціональна кампанія по обговоренню. Ми вважаємо, що ми пишемо програму об'єднаної опозиції, яка повинна стати програмою розвитку країни спільно з українцями, з експертним середовищем. Принципова відмінність цієї програми від усього, що було раніше, полягає в тому, що усі принципові програмні моменти – це або вже законопроекти, які внесені за підписом лідерів об'єднаної опозиції до українського парламенту, або будуть внесені найближчим часом. Тобто це питання відповідальності, це питання зобов'язань. Ми не лише говоримо, як це відбувається з Януковичем. Він третину української незалежності при владі, але так і не спромігся написати притомну програму. Уряд Януковича, я доповідаю, працює без будь-якої програми дій. В принципі, вони працюють, що це називається, з коліс, по дзвінку. Зателефонували – робимо. Є необхідність пролобіювати – даємо команду чечетому. Ми вважаємо це принципово неправильний підхід. Ми втратили неймовірну кількість можливостей для розвитку країни. І через це нам треба робити кроки чіткі, зрозумілі, за підтримкою і експертного середовища, і за підтримкою українських громадян. Більш того, ми не вважаємо, що українці дурні і не можуть зрозуміти, що вони будуть голосувати виключно за першу п'ятірку. Навіть якщо за першу п'ятірку, то перша п'ятірка опозиції повинна говорити достатньо чіткі
речі, яку країну ми будуємо, як ми її будемо змінювати на краще. Добре, але є ще принципове питання, принципове але. А чи буде у новій Верховній Раді, у складі нової Верховної Ради, та більшість, взагалі ті люди, які будуть згодом голосувати за те, що поки що є програмою, а повинна стати, перетворитися на закони. Я маю на увазі навіть не те, чи буде арифметична більшість опозиції у Верховній Раді, а чи будуть ті люди, які зараз йдуть за списками або по мажоритарним округам від опозиції, дотримуватися тих обов'язків, які будуть брати на себе і навіть у рамках цієї програми. На жаль, історія України, вона свідчить про зворотні. І навіть те, що відбувається зараз, я маю на увазі розширення опозиції, долучення до списків тих людей, які роками били опозицію, це не зрозуміло. І не зрозуміло не просто виборцям, а людям, які зараз навіть мені, який відношення певне має до цього процесу, не зрозуміло. Як це буде відбуватися? Яка гарантія того, що проголосувавши за об'єднану опозицію, я матиму її врешті в парламенті? Правду кажете, є така проблема. І ми чітко розуміємо, керівництво виборчої кампанії, Арсеній Яценюк, Олександр Турчинов, лідери партії, які увійшли до складу об'єднаної опозиції на базі Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», тому що ми підемо за списками Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Це також безпрецедентний крок щодо об'єднавчого процесу. Такого в українській політичній історії ще насправді не було. Коли лідери семи опозиційних партій відмовляються від свого партійного членства на період виборчої кампанії і йдуть за списками іншої політичної партії. Насправді ми вважаємо, що це крок, можливо, це перший крок до формування іншої, нової політичної якості об'єднаної великої демократичної партії. Власне, запит на це в Україні на сьогоднішній день є. Ваше питання я би сформулював, чи буде в Верховній Раді оновлення? Це перше. Того депутатського складу, який є. І друге, за рахунок чого ми забезпечуватимемо виконання зобов'язань тими людьми, яких репрезентує у Верховній Раді об'єднана опозиція? Які були ворогами? Персональними, які були персональними ворогами того ж саме Арсенія Петровича, так? Я маю на увазі ту ж саме Олександра Кужелі, ту ж саме Гриценка, які майже те ж саме казали, що це буде Ющенко 2, це буде зрада і так далі. Як з цим бути? Одним із принципових рішень, перших рішень, які повинна внести об'єднана опозиція в парламенті 2012 року, це буде перше рішення про персональне голосування і кримінальну відповідальність за персональне голосування. Ми повинні виконати очевидну річ, просто включити систему Рада, яка забезпечує можливість виключно персонального голосування. Арсеній Яценюк, підготувавши, будучи спікером парламенту, цю систему розробив. І єдине, що сьогодні заважає її запровадити, це небажання теперішнього керівництва Верховної Ради і партії регіонів робити будь-що, аби депутати голосували персонально. Це буде зроблено 100%. Друге, як я сказав, це закон, який повинен закріпити кримінальну відповідальність за дві речі. Перше, за порушення вимог Конституції щодо персонального голосування і друге, за голосування за іншого депутата. Угу. Це повинно змінити, якісно змінити персональний склад опозиції, взагалі депутатського корпусу, тому що тепер треба буде ходити до Верховної Ради на роботу. Тепер треба буде не займатися паралельно бізнесом. Тепер треба буде приходити на своє робоче місце, читати закони, голосувати, формувати свою позицію. Третій момент. Ми наполягаємо на запровадженні процедури відкликання депутата як фактору прямої і безпосередньої відповідальності депутата за виконання тих рішень і тих зобов'язань, які він брав перед виборцем. Відповідний законопроект, до речі, вже лежить в парламенті. І четверте. Не мають сьогодні лідери опозиції іншого вибору, як виконувати свої зобов'язання, які взяли в рамках цієї програми і будуть брати ще під час цієї виборчої кампанії. І це треба чітко зрозуміти. Україна або використає той шанс в жовтні 2012 року, який їй випадає, змінити, якісно змінити політичну ситуацію, можливо, мирним шляхом,
і розвернути країну в бік Європи, в бік прогресу, в будь-який інший бік від того, в якому вона рухається зараз. Тому що вона зараз рухається у безодню, у правову, у корупційну, у політичну, у зовнішньополітичну. Це треба чітко усвідомити. Це навіть не ми заявляємо, це свідчать міжнародні експерти, які до української позиції не мають жодного відношення. Українська економіка вперше була віднесена до 4 найгірших економік світу. І це результат діяльності уряду професіоналів. Українська податкова система – найгірша податкова система Європи і найскладніша податкова система світу. Україна віднесена в 5 країн, які загрожує прямий дефолт. Не мої висновки. Україна в рейтингу інвестиційної привабливості впала до показника 2000 року. Структура української економіки колоніальна, вона незначна, неконкурентна. Тобто навіть ті колосальні витрати, які ми понесли на Євро-2012, от той інфраструктурний фасад, який вибудували, його ж треба буде наповнювати за рахунок чого? За рахунок інтересу, який повинен би був Євро-2012 зародити в Європі. А його нема. Немає, правильно. Ніхто не хоче їхати, ніхто не хоче мати справу з чинною владою, з чинними процедурами. Власне, тому в опозиції є чітке усвідомлення, яке є наслідком, в тому числі, роботи над помилками. Я б хотів вхопитися за вашу фразу. Хотів би вхопитися за вашу фразу про те, що жовтень то буде шанс, так, змінити країну. Я можу поставити і тримати парі, що до жовтня все буде добре в лавах опозиції. Цікаво, що буде після жовтня. От дивіться, давайте не політику. Давайте, я відмінник, краще всіх знаю алгебри в школі. Мене протягом року лупцює найбільший в школі хуліган. За тиждень до ітогової підсумкової контрольної з алгебри він стає моїм кращим другом зненацька. І сидиться зі мною за одну парту, так? Ну, я ж не ідіот, я не треба бути Ейнштейном, щоб зрозуміти, навіщо він це робить. І ті ж самі процеси відбуваються просто зараз. Оце насторожує. До виборів все буде добре, і до контрольної все буде добре. Що буде після? Як це буде? Буде єдина фракція, буде кілька груп. Хто, як і скільки гетьманів врешті-решт буде? Тому що насправді вибори – це лише перший крок для того, щоб здобути і вибороти той шанс, про який ми з вами говорили. Політичне протистояння після парламентської кампанії 2012 року, навіть якщо парламентська більшість буде за демократичними силами, лише розпочнеться. Тому що одне із питань, яке виноситься на порядок денний, і яке буде винесено в парламент, це відповідальність чинного уряду за розкрадання в сфері Євро-2012. І вже сьогодні, до речі, внесено постанову про створення тимчасової слідчої комісії і імпічмент Януковича. Сьогодні можна говорити про те, що є підстави розглядати питання, про порушення питання про імпічмент президенту Януковича. Це і Харківські угоди, це і питання мови, це і питання узурпації влади на підставі рішення Конституційного суду прямого безпосереднього впливу. Тобто мова йде про те, що об'єднана опозиція, отримавши більшість, лише розпочинає процес повернення України до демократичних стандартів. А для цього треба цю владу зрушити з місця. Зрушити її з місця можна лише за підтримки української громади. Якщо йти на вибори, обіцяти одне, прийшовши до виборів, забути про свої обіцянки, демократична більшість втрачає будь-яку суспільну легітимність. Не маємо ми такого права. Тому паралельно з політичним протистоянням повинна бути реалізована і буде реалізовуватися програма щодо економіки, програма щодо соціальної політики, програма щодо реформування системи освіти. І саме через це ми сьогодні, за 2 місяці до офіційного старту виборчої кампанії, розпочали громадське обговорення і намагаємося втягнути в цей процес експертів. Тобто, шановні, нам з вами писати закони, нам треба прийти в парламент і дати через місяць, через тиждень, після того, як ми отримали парламентську більшість, після того, як ми відставили уряд, після того, як ми заявили свою політичну позицію, ми повинні починати працювати на людей. Тому що якщо не буде реальної роботи на людей, усе це політичне протистояння, це буде просто театр абсурду. Тому що Янукович сьогодні контролює суди, Янукович сьогодні контролює податкову, Янукович сьогодні контролює парламент, адміністрацію, тобто буде неймовірний тиск. В цьому протистоянні опозиції єдина можливість вистояти – це заручитися підтримкою людей. Якщо не почати працювати на реалізацію цієї програми, жодної підтримки ми не отримуємо. Навпаки, ми втратимо і лише поглибимо ситуацію. Ми цього точно не дозволимо.
Мені подобається дуже ваша теза про громадянську легітимність нової влади, яка має бути. І подобається теза Арсенія Яценюка про те, що об'єднана опозиція повинна показати нову якість влади. Тобто це прозорість, це відповідальність перед суспільством і так далі. Я згоден з вами, що треба працювати над цим, напевно, вже зараз. Але знов-таки ключове питання зараз, бо лишається 4 тижні до офіційного початку виборчої кампанії, це те, хто буде реалізовувати цю програму, хто буде на місцях конкретно відповідати за все це. І поки що, на жаль, чесно кажучи, не можна сказати, напевно, про те, що відбувається достатньо відвертий діалог з громадським суспільством. Адже не прозорі поки що, не відкриті списки, не прозорі джерела фінансування. На відміну, до речі, від попередніх кампаній того ж самого Арсенія Яценюка, коли друкувалися на сайті імена спонсорів і так далі. Коли це почнеться? І як, власне, будете пояснювати те, що у лавах об'єднаної опозиції наразі є люди, яких називають одіозними, так? Тобто ті люди, які ще там знов-таки півроку, рік тому були в інших партіях, навіть у партії регіонів. І як? Про кого мова в даному випадку? Мова йде, ну, скажімо, є в Сумській області такий Волков одіозний, да? Пан Волков, якого називали за часів Кучми директором парламенту. Як він опинився у лавах об'єднаної опозиції, як він буде боротися з режимом, чесно кажучи, ну вибачте. Про пана Волкова запитують, чи не під час кожного ефіру, під час кожного інтерв'ю. Просто в кожній області є свої пани Волкови. І я розумію, що це вже, знаєте, таке, як фактор. Фактор, який тисне, в тому числі, на опозицію. Так от, заявляю вам про те, що усі лідери опозиційних партій взяли до уваги і погодилися з вимогами громадянського суспільства, яке представляє рух «Чесно». Це рух, який він об'єднав майже 150 громадських організацій, сформував 6 критеріїв, за якими повинні формуватися, які повинні враховуватися об'єднаною опозицією при формуванні списків. Більш того, списки, які будуть сформовані і по мажоритарним округам, і партійні списки, повинні бути передані на проведення громадського аудиту. І на минулому тижні, якщо не помиляюся, під час круглого столу, який відбувався з представниками громадських організацій, була оприлюднена декларація про чесні вибори, де об'єднана опозиція взяла на себе зобов'язання не включати до списку людей, які мають корупційне минуле, не включати до списку людей, яких є претензії з точки зору сталості і можливості тримати політичний удар, я маю на увазі тушок. Питання пов'язані з тим, що до списку не повинні включатися люди, які мають, по відношенню до яких є факти порушення прав і законних інтересів українських громадян. Питання особистого голосування. Тобто це речі, які на етапі відбору повинні відсіяти і вирішити ці речі. Це насправді дуже серйозне зобов'язання. Більш того, опозиція взяла на себе зобов'язання не лише по формуванню списків, але й по наступній роботі своїх депутатів. Це і персональне голосування, це і оприлюднення декларацій, не лише своїх, але своєї родини. Це дотримання чіткої партійної дисципліни. Тобто під цими речами підписалися люди, які в тому числі поклали власну репутацію на це. Там підписи усіх лідерів, починаючи від Юлії Тимошенко, Арсенія Яценюка, Олександра Турчинова, пана Гриценка. Тобто усі, хто сьогодні йдуть за списками політичної партії «Батьківщина» в наступну Верховну Раду. Питання спонсорства, як у нас? Питання спонсорства, безумовно, всі витрати, які будуть понесені на виборчу кампанію, вони будуть оприлюднені, як це, власне, було з фронтом змін. Усі, хто приймав участь у фінансуванні виборчої кампанії, можна було отримати інформацію на сайті, але для цього, власне, давайте розпочнемо виборчу кампанію. Ми повинні будемо, іншого вибору немає, оприлюднювати і бути прозорими з точки зору джерел фінансування. Але треба чітко розуміти, ця виборча кампанія буде війною. Війною, в тому числі, на виживання. І сьогодні ті люди, які будуть залучатися до фінансування виборчої кампанії об'єднаної опозиції, будуть знаходитися під прямим, безпосереднім тиском і криміналітету, і податкової адміністрації, і усіх інших. У нас є купа випадків, в тому числі і по Харкову. Сьогодні людина, яка відповідає, є керівником виборчої кампанії,
об'єднаної опозиції де знаходиться? За кордоном. За кордоном. Чому? Саме через факти політичного тиску. Тому, безумовно, якщо ми сьогодні оприлюднимо, скажемо, дивіться, оце список прізвищ людей, які збираються фінансувати об'єднану опозицію. Завтра цих людей або не буде в Україні, або їхні родичі будуть закриті в тюрму, а їхні бізнеси будуть закриті. А от після того, як відбудеться виборча кампанія, вірте мені, прозвітуємо, тому що відповідаємо за свої слова, як це було під час виборчої кампанії фронту змін неодноразово. Добре, я дякую вам за нашу сьогоднішню зустріч. Питань лишається дуже багато, і часу до початку виборчої кампанії лишається дуже мало. Я сподіваюся, що все ж таки ці питання пролунають у нас в ефірі, зокрема, і відповіді на них ми отримаємо, але вже, на жаль, не сьогодні наш ефірний час вичерпано. Дякую вам, що були сьогодні гостем нашої студії. Дякую, що дивилися нас сьогодні. Щасти вам, на все добре.